Ідея відкрити таку виставку з'явилася у колекціонера давно. Ідея з'явилася, мабуть, це вона родом з минулого року, тому що в минулому році вперше ці іграшки так публічно були виставлені, але на ретро-ялинці. В цьому році вирішив, так як іграшок стало значно більше, от розширити діапазон і попробувати у вигляді виставки. Виготовляють іграшки із медичного скла, розповідає Ігор Байдак. Тому вони потребують правильного зберігання. Також колекціонер додає, що іграшки 50-х років міцніші, аніж сучасні ялинкові прикраси. У всіх пакетах, у всіх коробках, бо частина таких найбільш цінних іграшків, вони повинні правильно зберігатися, то така харчова плівка загортається, немає доступу повітря, вони в такі контейнери, то бажано мають бути такі жорсткі пластикові контейнери. Знаходить ретро-іграшки, говорить колекціонер, на блошиних ринках, різдвяних ярмарках, деякі дарують знайомі. У мене є за кордону іграшки, зрозуміло, ну, в основному це німецькі іграшки. Зараз, до речі, дуже круті польські іграшки. Ялинкові іграшки в колекціонера зібрані не тільки зі всіх куточків України, а й з-за кордону. А якщо говорити про регіони України, то тут є іграшки від двох фактично сьогодні кордонів: Дніпро, Харків, Львів, Самбір. Ну, і тут, зрозуміло, Вінниця, Центральна Україна, тому вся Україна представлена тут. Найстарші іграшці в колекції 70 років, а наймолодшу Ігор придбав цьогоріч, яка є символом 2020 року. Звичайно, я би запам'ятав ту першу іграшку такого медведика в комбінезончику кумедного, то він мене спонукав, то він так на мене дивився і казав, купи мені друзів. Є на виставці і іграшка, яку колекціонер називає унікальною. Каже, за неї йому пропонували велику винагороду, але продавати її він не хоче. Я її дуже бережу. То супутник великого розміру, який зберіг всі ті антени, бо вони не то, що ну, до міліметра там товщиною, надтонкі, тому ви розумієте, це скло. От, яким дивом воно дожило, ніхто не знає. Тому дійсно це така дуже іграшка, ціна у всіх сенсах. Колекціонер хоче у майбутньому відкрити магазин, музей-кав'ярню Різдва та Нового року, де круглий рік буде Різдво. Виставка новорічних іграшок триватиме до старого Нового року, 13 січня, у приміщенні юнацької бібліотеки, що на вулиці Проскурівської підпілля у Хмельницькому. Вхід вільний. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.